З 1 серпня антибіотики в аптеках відпускають лише за рецептом. Його у паперовій чи електронній формі хворому зможе виписати будь-який лікар, що зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. З 1 серпня 2022 року відпуск антибіотиків починає бути контрольованим і відпускається сугубо по рецептам. У перехідний період до 1 січня буде відпуск по електронним рецептам і по паперовим рецептам. По паперовим виписує лікар рецепт і може бути просто звичайний відпуск. Просто на рецепті ставиться штамп «Відпущено». Це рішення є частиною євроінтеграційних процесів України та допоможе у розв'язанні проблеми неконтрольованого вживання рецептурних лікарських засобів, а також зменшить обіг паперових документів. Система введена для чого? Для того, щоб контролювати відпуск антибіотиків. У нас в Україні почався, і вже то вже є давно, неконтрольований відпуск не тільки антибіотиків, а всіх рецептурних препаратів. Для того, щоб це проконтролювати, для того, щоб антибіотик залишався дієвим і діяв так, як має бути, то потрібно було ввести це навіть у цей період. Я рахую, це мало бути з 1 квітня, але перенесено із-за всіх причин, які є на даний момент в Україні. Аби отримати такий рецепт, потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря, після чого він оформить пацієнтові рецепт у двох формах – або електронний, або паперовий. Після чого потрібно прийти до аптеки та отримати необхідні ліки. По електронним рецептам так само старші люди знають, як і по реімбурсації по доступним лікам приходить смс-очка і відпускається рецепт по електронному через програму. Відмінність у тому, що може бути відпуск не повністю, а частково, частинами відпускається рецепт. Тобто людина може, якщо їй виписано 30 таблеточок, то може за один раз взяти 10, потім ще 10, потім 10. Різні питання, різні є такі всякі ситуації. Відпуск за рецептом розповсюджується на всі препарати, які відносяться до антибактеріальних лікарських засобів у всіх формах, в тому числі на очні краплі, топічні антибіотики тощо. Всі групи антибіотиків, сульфанілам'їдні препарати будуть відпускатися за рецептом. Обов'язково.